Подрібнювач гілок на 60 літрів садовий від бренду «Штурмакс». Призначений для переробки гілок, сучків та сухого листя та іншого рослинного сміття, створення дрібноподібної маси для потреб садівництва та екологічної утилізації. Особливості цієї моделі – це потужний безщітковий двигун на 2,8 кВт, фрезерна ріжуча система, реверсний режим, регулювання зазору ріжучого механізму, редукторний привід і місткий пластиковий бокс на 60 літрів.